Привіт! Якось я задумався про те, яку рубрику мені почати робити, щоб це було цікаво і вам, глядачам, і мені. Ще й зробити це у форматі такого собі шоу. Мені прийшла думка, і я почав її втілювати. Власне, сьогодні перше відео в цій рубриці. Якщо вам сподобається така рубрика, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. Суть цієї рубрики. Я буду збирати комп'ютери з різних деталей. В основному це буде БВ-комплектуючі, а потім продавати їх. Я буду намагатися знаходити найвигідніші пропозиції, щоб отримати в результаті найвищий прибуток. Це все будуть реальні пропозиції з реальними цінами, без брехні. Якщо вам сподобається такий комп'ютер, то вам теж буде нескладно у своєму місті знайти такі комплектуючі та зібрати цей ПК. І раз ви дивитесь це відео, то я не з пустими руками. Так, я зібрав свій перший ПК у цій рубриці. І він вийшов досить потужним для своєї фінальної ціни. Почнемо з того, що на вторинному ринку я знайшов вже зібраний комп'ютер у строгому чорному корпусі. Привіт! Зараз буду їхати оглядати комп'ютер, домовилась з продавцем. Зараз поїду, подивлюсь. По комп'ютеру це i3-9100F, 8 ГБ оперативної пам'яті та відеокарта GT210 на ГБ пам'яті. Будемо дивитись, ціна оголошена 4500, можливий торг. Будемо дивитися, що з цього вийде. Якщо все буде добре, то ви побачите це відео. У цьому комп'ютері, як я і сказав, є процесор Intel i3-9100F, 16 ГБ оперативної пам'яті, материнська плата на чіпсеті H310M, SSD на 120 ГБ та базова відеокарта-заглушка GT210 на 1 ГБ. Це була базова збірка, але з великим потенціалом для наступних апгрейдів. А якщо враховувати ціну, за яку я купив цей комп'ютер і його стан, то це дуже-дуже потужний варіант. Він обійшовся мені у 4300 гривень. І стан у нього повністю новий. Подивіться самі, відеокарта повністю нова. Без єдиної пилинки. Ціна за цей ПК була 4500 гривень. Але продавець виявився приємною людиною і погодився скинути 200 гривень. Що можна сказати про цю збірку? Тут стоїть досить хороший камінь. Intel i3-9100F. Його і зараз вистачить для ігор, але і зі скрипом. Десь на мінімальних, середніх налаштуваннях графіки можна пограти у ігри. Звичайна материнська плата на сокеті 1151 нічим не примітна. Окрім її ціни. Її можна знайти відносно дешево на БВ-ринку десь за 1,5-2 тисячі гривень. Оперативна пам'ять тут від HyperX на 2400 МГц. Її тут 8 ГБ, що на сьогодні для ігор вже недостатньо. SSD на 120 ГБ від Kingston, якого вистачить для встановлення Windows і однієї-двох ігор. Та відеокарта-заглушка. Про неї нема що сказати. У системі стоїть звичайний блок живлення на 350 Вт. І у нього немає 8-пінового конектору для живлення відеокарти. Ідеально було б замінити цей блок живлення. Але чи підемо ми таким легким шляхом? А вже ж ні. Докуповуємо перехідник з Molex на 6 пін і радіємо життю. Щоб грати, нам потрібно докупити ще 8 ГБ оперативної пам'яті та замінити відеокарту. Цим я і зайнявся. Я відкрив OLX, щоб знайти цікаву відеокарту за адекватні гроші. Щось дороге шукати для Intel i3-9100F немає сенсу. Тому я почав шукати GTX 1060. Мені трапилось на OLX оголошення такої відеокарти на 3 ГБ, але з одним кулером. І ціна цієї відеокарти сягала 2100 гривень. Мене зацікавила ця пропозиція, і я домовився про зустріч із продавцем. Я приїхав, протестував її у Formark та у декількох іграх. Усе пройшло добре, але ви бачили ці температури у відеокарті з одним кулером. Температура сягала 80-85 градусів. Можливо, це через поганий корпус, бо в моєму корпусі температура сягає десь 76 градусів. І справедливості заради, карта гріється у іграх десь на 70-75 градусів. Також мені зробили невеличку знижку в 150 гривень. І відеокарта стала мені у 1950 гривень. Також я докупив перехідник з Molex на 6 пін. Він коштував 100 гривень. Оперативну пам'ять я шукав таку ж саму. Але за адекватною ціною її не було. Тому я вирішив взяти теж HyperX, але на 2666 МГц. Планка пам'яті на 8 ГБ
коштувала мені 650 гривень. Отже, весь комп'ютер обійшовся мені у 7 тисяч гривень. Також з вартості можна прибрати відеокарту GT210. Вона зараз коштує десь 500-600 гривень на вторинному ринку. Але продавати я її не буду, а поставлю її у якусь ультрабюджетну збірку. У підсумку ми маємо 6,5 тисяч гривень за i3-9100F, 16 ГБ ОЗП і GTX 1060. Це досить непогано. І можна приступати до апгрейду. Запускаємо комп'ютер і ура! Все чудово стартує. Як тільки я зібрав цей комп'ютер, я одразу ж запустив стрес-тест у AIDA 64 і Furmark. Дивіться, що я підсняв з телефону. Тест тривав десь 15 хвилин, і за цей період відеокарта нагрілась десь на 75-76 градусів. Я встановив декілька ігор, і можна переходити до тестів. Тести пропоную розпочати з чогось легкого. Minecraft з Optifine та шейдерами показує 60-70 стабільних кадрів. У Dota 2 на високих налаштуваннях графіки ми маємо 90-100 FPS. Вертикальна синхронізація вимкнена. У стрій на високих налаштуваннях графіки ми маємо 50-55 кадрів. Але я знімаю екран через програму OBS і приблизно 5-10 кадрів вона забирає. І так у всіх іграх. Далі у нас на черзі Tomb Raider. Високе налаштування графіки та гра йде у нас у 55-60 FPS. Вертикальна синхронізація також вимкнена. Але якщо вимкнути запис екрану, то буде десь 65-75 кадрів. І остання гра у тесті – NFS Hit. На високих налаштуваннях графіки ми маємо 55-50 кадрів. Плюс 5-10 кадрів при вимкненні запису екрану. Що ж, з огляду на тести, можна сказати, що це чудовий комп'ютер за свої гроші. Усі ігри, які тестувались, йдуть на високих налаштуваннях графіки. Його повністю вистачить для сучасних ігор. Давайте поговоримо про плюси. Це, звичайно ж, його ціна. Усього 6500 гривень. Другий плюс – це те, що усі комплектуючі, окрім відеокарти та планки оперативної пам'яті, нові. До речі, на планку оперативної пам'яті є 3 місяці гарантії, що є приємним бонусом. Тепер перейдемо до мінусів. Вони тут, а вже ж є. Наприклад, SSD-диск на 120 ГБ. Його маловато. За бажанням можна додати хоча б HDD-диск. Корпус. Ну це окрема тема. Із плюсів цього корпусу те, що він чорний. Все. Більше плюсів немає. Це не корпус, а якась фольга. При будь-якому необережному дотику він гнеться. Щоб поставити відеокарту, потрібно провести танці з бубном. І також корпус погано закривається. І це мінус усіх бюджетних корпусів. І у нього немає підсвітки і вікна. І це 80% від продуктивності усього комп'ютеру. Так, це жарт. Але якщо серйозно, то відсутність вікна і підсвітки може негативно вплинути на продаж цього ПК. Адже людям зазвичай зовнішній вигляд важливіший, ніж внутрішні компоненти. Давайте підсумуємо. В нас вийшов чудовий бюджетний комп'ютер. Загальна ціна цього комп'ютеру 6500 гривень. І за ці гроші я отримав найкращу систему за співвідношенням ціна-якість. Ця система здатна тягнути сучасні ігри на високих налаштуваннях графіки. І також вона здатна справлятися з більшістю повсякденних завдань. Ця збірка – це чудовий приклад, як можна заощадити гроші, збираючи ПК з БУ комплектуючих і роблячи мінімальні апгрейди. Продати цей комп'ютер я планую за 9 тисяч гривень. А у наступному відео я знайду для вас ще щось цікаве. Пишіть у коментарях, як вам ця збірка і які комплектуючі ви би змінили. Також напишіть, який комп'ютер зібрати наступним. Щось подешевше чи подорожче. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити лайк та написати будь-який коментар. До зустрічі в нових відео!